Ось такі конверти. Сьогоднішнього дня ми будемо розносити по помешканням жителів нашої області. У цих буклетах є інформація, те, що нам дала децентралізація, починаючи з 2015 року, закінчуючи 2018 роком. Також у цих конвертах є інформація про те, скажімо, які перспективи нас чекають, починаючи із 2019, закінчуючи 2021 роком, перспективи розвитку Житомирської області. І, скажімо так, тут є проєкт перспектив, є анкета для зворотнього зв'язку. Всі ви знаєте, що у нас відбудеться 11 березня Рада регіонального розвитку Житомирської області, на якій ми будемо затверджувати перспективний план. І для того, щоб активніше долучити людей, ви знаєте, що ми на сьогодні, скажімо так, проводимо засідання і затверджуємо перспективні плани міст, об'єднаних територіальних громад, але для того, щоб більше долучити, скажімо так, людей, які хотіли б щось змінити або хотіли щось би додати до перспектив розвитку області на 2019-2021 рік, от розносяться такі конверти. Скажімо так, ці конверти будуть розноситися волонтерами. Скажімо, це все організовується регіональною радою розвитку України. І, скажімо, доставка цих конвертів відбувається безкоштовно, з державного бюджету на це кошти не тратяться. Мало того, людина, яка буде мати бажання для зворотнього зв'язку, у цьому конверті так само є конверт, в який той, хто бажає, може, скажімо, заповнити анкету. Анкету також я готовий показати. Анкета у нас також є. Хто бажає, заповнює анкету, вкладає її в конверт і відправляє на адресата, тобто на Раду регіонального розвитку України, президенту України, голові Ради регіонального розвитку України Петру Порошенку. Всі ви знаєте, що децентралізація – це та реформа, яка на території області впроваджується досить потужно. І, скажімо, за рахунок децентралізації нам вдалося за останні 3 роки утеплити 30 шкіл, відновити роботу 21 дитячого садочка. Ми змогли закупити 54 шкільних автобуси, ми змогли встановити 28 майданчиків спортивних і штучним покриттям і зробити дуже багато ще інфраструктурних об'єктів, які, скажімо, за браком часу я не буду зараз називати. В кожному конверті обов'язково буде така карта. Ви її бачите, скажімо так, перед собою. На цій карті буде відмічено чітко, який садочок планується реконструювати, яка школа буде утеплюватися, яку дорогу ми плануємо робити на найближчі, скажімо, за найближчі 3 роки. Так само, де будуть будуватися амбулаторії, близько по області це буде близько 700 об'єктів, які ми плануємо, скажімо так, робити за рахунок коштів державних субвенцій, інфраструктурних субвенцій і за рахунок коштів місцевих органів самоврядування, об'єднаних територіальних громад.